Їхні двері відкриті для тих, у кого вже майже не залишилося надії. В Івано-Франківську з'явилася філія Ізраїльського благодійного фонду «Karen Orpha Child». За кордоном його офіційно відкрили 2 роки тому, аби допомагати важкохворим дітям, які лікуються у тамтешніх клініках. І не лише фінансово, але й медикаментами чи супроводом їхніх сімей, особливо у час пандемії. Наша ціль – допомогти дітям тут. Тих, хто хоче поїхати до Ізраїлю, дуже багато. І, на жаль, не у всіх це виходить за медичними показаннями. Не завжди виходить забезпечити всіх охочих фінансами. Це дуже важка робота. Це непросто. Тому ми хочемо охопити дітей, які тут. Ті діти, які вже приїхали в Ізраїль, їм допомагає фонд, який знаходиться там. Ціль – забезпечити по максимуму можливість отримувати лікування та допомогу, у тому числі ліками чи необхідними речами, таким сім'ям тут. На відкритті фонду і місцеві медики кажуть, дитяча онкологія сьогодні дуже помолодшала і страшну недугу виявляють навіть у новонароджених. А ще кількість таких пацієнтів суттєво зростає. Відділення онкогематології обласної дитячої лікарні розраховане на 25 ліжок і увесь час заповнене. І хоча рак крові нині виліковують на 100%, є діагнози, при яких батькам в Україні надій не дають. А лікування за кордоном вартує шалених грошей. У нас, наприклад, одужання онкогематологічних хворих 80% і вище, тобто це показники ідентичні світовим. Але от зараз у нас є 2 некорабельних дітей з пухлина мозочка, медулобластома. Ну, на жаль, відмовились лікувати дитину і наші заклади, і ті клініки європейські, які зверталися. Наскільки я зрозумів, цим дітям буде дано, ну, шанс, послідній шанс. Ну і нас це зацікавило, що принаймні безкоштовно планується, це важливо, дуже дороговартне. Ну, припустимо, оця медулобластома – це мінімум, що 200 тисяч євро ціна на лікування, це дуже дорого. Відкриття такого фонду, наголошує мер, важливий крок для міста. Маленьких пацієнтів з діагнозом рак підтримують силами казни, але цих грошей на всіх не вистачає. Ми щороку одноразово є програма виплат, це від 50 до 200 тисяч гривень ми даємо на родині на допомогу. Тобто на мінімально 50 тисяч гривень, максимально 200 тисяч гривень одній сім'ї на лікування онкохворої дитини. За останній час кількість дітей, які потребують лікування онкозахворювань, збільшується. І ми щороку, наприклад, надаємо матеріальні допомоги з міського бюджету, але зрозуміло, що цих коштів не вистачить. І це надзвичайно великі суми, тому задіювання різних благодійних фондів, а також підтримки Ізраїлю, держави, це корисно для міста Івано-Франківська. У фонді, наголошують, тут чекають усі, хто потребує допомоги, а також благодійників, які готові її надати фінансами безпосередньо на карткові рахунки хворих чи ліками, продуктами або ж іншими необхідними для таких родин речима. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.